страшна війна прийшла на нашу землю. Здавалось, не до творчості всім нам. Але наші малюнки, пісні, вірші – це наша відповідь треклятого ворога. Нас, ЗСУ і ТРО боронь. Всі, хто загинув, то герої не завжди. Ми відбудуємо і станеш її села. Розквітнемо, лиш трішечки завжди. Надія, віра і любов до України. Щодня нам своє додають, повір. Ми разом цю війну переживемо. І в Україні знову запанує мир.